Друзі, привіт! А у цьому відео ви знайдете для себе відповідь на таке питання, чому огірки не ростуть і що потрібно зробити, щоб вони почали швидко зростати. Якщо після висадки огірків у відкритий ґрунт або у теплицю, ви бачите, що вже досить довгий час огірки сидять на місці, бурхливого приріста немає, листя у них невеличке, то першою причиною, особливо весною, може бути недостатня висока температура вночі. А саме, коли у нас в день приблизно 25 градусів тепла, а вночі у нас температура нижча за плюс 15 градусів, то огірки за таких умов дуже повільно ростуть. І тут підгодівлі не допоможуть. Потрібно буде дочекатися, коли температура вночі буде вище плюс 15 градусів. Але якщо вже й температура нормальна, а вони все одно не ростуть, то потрібно зробити наступне. А саме у перших трьох міжвузлях, ось ці огірки, якщо поруч ростуть пасанки, ми їх також видаляємо. Ось як ви можете бачити, у трьох міжвузлях нічого не залишилося. Що це нам дасть? Коли рослина огірка ще така мала, але на ній з'явилися вже огірки, то всі свої життєві сили рослина буде віддавати на вирощування огірків, а саме врожаю, а не на зростання догори. А рослина ще мала та слабка, а видаливши в трьох міжвузлях огірки, ми навпаки перенаправляємо життєві сили рослини на зростання верхівки, щоб вона швидше і потужніше зростала вгору. Тим самим рослина стане крупніше, міцніше, і в наступних міжвузлях ми залишаємо всі огірки, тому що рослина буде вже сильна, а ось пасанки ми також продовжуємо видаляти. Якщо ваші рослини посаджені, як і в мене, на відстані 50 см друг від друга, то якщо залишати пасанки, ваша рослина дуже заросте і може захворіти. А огірки я вирощую гібридні, з позначкою F1. Вони закладають тільки жіночі квітки, тому я завжди з врожаєм. Але якщо ви посадили сортові огірки, котрі на центральному стовбурі спочатку формують тільки чоловічі квітки, то центральний стовбур потрібно буде обрізати на відстані метр від землі, тим самим почнуть наростати пасенки, а на них вже і будуть тільки жіночі квітки, з котрих і буде ваш врожай. Але у теплиці сортові сорти краще не вирощувати, тому що врожайність буде дуже мала. Ну і також може бути причина у тому, що не вистачає живлення, то потрібно підгодувати ваші рослини азотом. А якщо ви і підгодовуєте азотом, а вони все одно не ростуть, тоді огірки обов'язково підживіть настоєм із дріжджів. У наступному відео я покажу, як його приготувати. Це найкращий стимулятор росту, після котрого огірки дуже швидко почнуть рости. Але там є нюанси. Так що підписуйтесь на мій канал, не пропускайте вихід цього відео. І остання причина, чому огірки не ростуть, це невірний полив. Огірки дуже люблять полив. Їх потрібно поливати кожен день і як мінімум 2 літри під кожен кущ. І краще це робити ввечері, а також обов'язково поливати теплою водою. Якщо поливати холодною, огірки також не будуть рости, а в гіршому випадку коріння може захворіти корінневими гнилями і рослина загине. Тому, друзі, зробіть все, як я вам показував і розказував, і з вашими огірками буде все добре. Вони почнуть швидко рости і будуть давати вам ранній, смачний та великий врожай. Обов'язково підпишіться на мій канал і не пропускайте вихід нових відео. Я вам бажаю великих врожаїв і зустрінемось у наступному відео.